Друзі, ми знаходимося в Станилівському парку. Йому вже більше 30 років, красиві дерева. Сьогодні тут толока. На жаль, цивільні не прийшли, а в парку прибирають курсанти Академії сухопутних військ. Як робота? Добре? Отак, хлопці не смітять, але прибирають. Ну що, тоді я теж буду прибирати зараз. Ау, цивільні, де ви є? На жаль, нікого не прийшли. Може, ще підійдуть. Хлопці, а де ви сміття зносите? Де вам сказали? Там? Ага, на Галявинці ті? Ага, добре. Друзі, я вітаю вас на каналі Лідії Филипчук. Я зараз знаходжуся в Снилівському парку, який розташований обабіч вулиць Виговського, Кульчицької. Кілька днів тому я в арті 1 в Фейсбуці звернулася до львів'ян, особливо мешканців, які проживають в районі вулиць Виговського, Кульчицької, Любінської, для того, щоб прийшли сьогодні, в суботу, 10-го, на 10-ту годину на толоку. На жаль, я не зустріла жодних цивільних, які би прийшли на мій заклик. Я пройшлася стежками, зібрала кілька кульків, зараз несу їх на зупинку. На північній стороні парку працюють курсанти Академії сухопутних військ. Вони вже зібрали цілий грузовий автомобіль непотребу. А зараз я йду в сторону зупинки Кульчицької і несу ці кульочки. От, будь ласка, що лишається? Обгорки від сигарет, морозива, памперси, салфетки, пластмасові. Ось зараз ми подивимося у кульок, що я зібрала. Бутилки від пива, від горілки, селофанові кульочки, стаканчики пластмасові, пластмасові вилки, ложки. На жаль, мешканці не відгукнулися на мій заклик. То я зібрала два кульочки. А було б 10 чоловік, було б 20. Було б 50, було б 100. 100 чоловік би прийшло. І наш парк би став чистішим. Я можу тільки виражити незадоволення, що мешканці не хотіли підтримати цю хорошу екологічну ідею. Тому що хто, як не ми, можемо наводити порядок у парку. А зараз потеплішає, і мешканці, особливо молодь, обід після обіду прийдуть відпочивати і знову залишать за собою всякий непотріб. Хто винен тому? Садовий, може Порошенко, може Янукович, чи ще хтось? Ні, винні ми самі, тому що ми поводимо себе як бидло в тому парку. Відпочиваємо, залишаємо сміття і все, потім критикуємо владу, а критикувати треба і починати з себе. Ганьба, друзі, ганьба. Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Лідії Филипчук. Сьогодні я знаходжуся в Снилівському парку.
Кілька днів тому я дала оголошення для цивільних, для цивільних львів'ян, для того, щоб прийшли на толоку в цей парк. На жаль, я не бачу цивільних, але там здалеку прийшли курсанти Академії сухопутних військ. Вони прибирають, я до них приєдналася і буду робити сьогодні цей парк частіше. Парку розкиданий папір, скляні пластмасові бутилки, стаканчики, ложки, вилки пластмасові, всякий непотріб. Будемо збирати. Ми вже 2 кроки я півпуща зробила. Друзі, ми знаходимося в Стрілівському парку. Йому вже більше 30 років, красиві дерева. Сьогодні тут толока. На жаль, цивільні не прийшли, а в парку прибирають курсанти Академії сухопутних військ. Як робота? Добре? Отак, хлопці не смітять, але прибирають. Ну що, тоді я теж буду прибирати зараз. Ау, цивільні, де ви є? На жаль, нікого не прийшли. Може, ще підійдуть. Хлопці, а де ви сміття зносите? Де вам сказали? Там? Ага, на Галявинці ті? Так, так. Ага, добре.